У Київському порту пришвартувався корабель із литовськими телевізійниками. 43 учасники реаліті-шоу «Національна експедиція» будуть мандрувати Дніпром та дізнаватися більше про спільну історію України та Литви. Як зустріли іноземних гостей, бачила Юлія Касян. Свою подорож Україною учасники литовського телевізійного проєкту «Національна експедиція» розпочали суходолом. Спершу відвідали Західну Україну, далі побували в Чорнобилі, а звідти уже Дніпром прибули до Києва. Наш корабль «Вітовтас Великий», він спущен на воду тільки сьогодні. Пограничники не розуміли, що це за річ і як її оформляти. Так что, но слава Богу, я перестраховался немножко и взял маленький тоже деревянный корабль на всякий случай. Так этот на всякий случай уже случился, и мы начали экспедицию вовремя, но плыли на маленьком судне, а сейчас уже все перейдемо на большою. Загалом у команді експедиції 43 мандрівники. Це історики, учені, телевізійники. Є навіть гонщик та репер. Моніка у Литві має власний судоплавний бізнес, а у проєкті свою особливу роль. Я на експедиції вожу корабель, катер. Тобто у мене є катер, де сидить вся група операторів, і ми там стараємося хороший вид взяти. Проєкт існує вже четвертий рік. У минулих сезонах судно подорожувало Литвою, Польщею та Білоруссю. Щодня відеооператори проєкту знімають понад 16 годин відео, яке потім змонтують у 28 передач. Усі будуть присвячені Україні. Вони будуть спілкуватися з українцями, зустрічатися з людьми, відвідувати історичні, культурні пам'ятники, навіть природні, і показувати глядачам Литви і Україну. Я думаю, цей проєкт перш за все про дружбу між Литвою і Україною. Експедиція триватиме до 12 липня. Шлях пролягатиме Дніпром від Києва до Херсона. Маршрут розробляли литовські історики та науковці. Ну, работаем все время, думаем, что, где, когда остановиться, что сфильмовать, о чем рассказать, где сделать такие конкретные снимки, а где сделать такие, скажем так, дебаты про судьбы региона, про судьбы Украины, про Литву. Своє знайомство з історичними пам'ятками столиці експедиція почала з розкопок на Поштовій площі. У Києві телевізійники пробудуть ще 2 дні, після чого продовжать мандрівку. Юлія Касян, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер.